Доба до виборів. У США завтра пройде голосування, яке може докорінно змінити політику країни. Фінальні дні принесли і скандали, і сюрпризи. Мій колега Дмитро Анопченко стежить за всім, що відбувається. Суперечок і конфліктів за цей час було безліч, але найгучніші скандали, як виявилося, приберегли якраз до вихідних. Співачка Ріана заборонила президенту використовувати свої пісні на передвиборчих мітингах. І навряд чи її фанати після такого голосуватимуть за республіканців. У Джорджії влада заявила про віртуальну атаку на виборчу систему штату. Винними назвали демократів, які таким чином нібито намагалися схитрувати. Сам Трамп теж накинувся на противників зі звинуваченнями. Заявив, у Індіані демократи взагалі хотіли вкрасти вибори, використовуючи агітацію у Фейсбуці. Мовляв, чим це від дій Москви відрізняється? Політичні експерти кажуть, Дональд Трамп зараз використовує свій улюблений принцип. Чим більше шуму, тим краще. Вважаючи, що кожен новий скандал лише мобілізує виборців. Тут все впирається в особисте ставлення. Половина країни за Трампа, половина проти. Не знаю нікого, кому було б все одно. Тож ці вибори, хоч імені президента і немає в бюлетенях, насправді референдум про довіру до нього. Але доля виборів вирішується зовсім не у Вашингтоні. Столиця, згідно правил, взагалі не голосує. А в таких штатах, як Флорида, так званих swing states, де ніколи не знаєш, кого підтримують, де настрої змінюються від кампанії до кампанії, а розрив між кандидатами, що в Конгрес, що на посаду губернатора або президента, найчастіше всього 1%. Ось чому і Дональд Трамп двічі за останній тиждень до Флориди приїжджав, і Барак Обама навідувався. Екс-президент не так часто з'являється на публіці, але зараз щосила намагається особисто переконати виборців. Ви просто зобов'язані проголосувати на найважливіших виборах нашого життя. Це набагато важливіше, ніж в минулі роки, тому що Америка зараз на роздоріжжі. І питання в тому, якою країною ми станемо. Обама ані трохи не перебільшує. Якщо його соратникам вдасться отримати більшість хоча б в одній палаті Конгресу, а багато хто прогнозує саме такий результат голосування, вони зможуть блокувати будь-які ініціативи Білого Дому та виснажувати команду Трампа нескінченними слуханнями в парламентських комітетах. Чи станеться так? За день до виборів соціологи впевнені у цьому. Ресурс 538, який з 2008 року точніше за інших прогнозує результати всіх американських виборів, опублікував свіжу статистику. Вважає шанси, що республіканці утримують контроль над обома палатами Конгресу мінімальними і прогнозує перемогу противників Трампа в Палаті представників. Втім, не варто забувати, всього 2 роки тому під час президентських перегонів соціологи однозначно пророкували перемогу Хіларі і помилилися. Тож Дональд Трамп цілком серйозно сподівається, що вони помиляться і цього разу. Вже зараз зрозуміло, що явка виборців завтра буде рекордною, і біля дільниць вишукуються величезні черги. Але ніч підрахунку голосів для обох штабів стане дуже нервовою. Адже якщо мова йде про Трампа, прогнози, що скажуть виборці, робити все складніше і складніше. І попри дані всіх соціологічних опитувань, все вирішить завтрашній день. З Флориди Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».